12 дітей відправляються на відпочинок до Литви. Малеча проведе 15 днів в реабілітаційному дитячому відділенні клініки Жебуте. У вас будуть нас приймати як того дітей, які дійсно приїхали з держави, де військові, цивільні, всі борються за свободу, за свою незалежність, за те, щоб бути в європейській системі координат. Добре? Все, знаєте, що ви представники, ви туди пішли, як наші посланці. Діти в захваті від такої можливості та діляться приємними емоціями. Я дуже люблю лагеря, я дуже бажав знайомитися з новими людьми. Я сподіваюся, у нас буде дуже хороша зміна і буде весело. Ніколи не був у Литві, тому не знаю, що бачити, а очікую поїздки. Ну, їду, що в санаторій, тому думаю підкріпитися, підлічитися. Батьки задоволені тим, що малеча цікаво, а головне – корисно, проведе час. Проте все ж таки хвилюється. Для багатьох дітей це перша самостійна подорож. Переживаємо. Щасливої їм поїздки бажаємо, щоб все добре було, щоб доїхали щасливо. Корисно, щоб пізнавали щось нове для себе. В першу чергу для себе, щоб пізнавали щось нове, цікавилися чимось новим, побачили, як живуть у інших країнах, як там люди адаптовуються. Поїздка реалізована в рамках співпраці Закарпатської обласної ради з керівництвом Каунаського району. Закарпатська область товаришує і дружить уже багато років. У нас була домовленість, що на початку вересня ми відправимо дітей з особливими потребами, з певними хворобами хронічними для реабілітації в їхньому такому реабілітаційному центрі, серйозному. Тут є 12 дітей, 7 – це діти переселенців, зони бойових дій, і 5 – це діти наших військовослужбовців з різних регіонів області. До цього подібне дозвілля організовували для малечі від 8 до 12 років в дитячому таборі. Тут вже 12+, там є хронічні хвороби у дітей різного роду, і це більше лікування, реабілітація, чим відпочинок. Попередньо був цілий великий автобус на відпочинок, діти пішли дуже задоволені, їх там дуже гарно приймали, і насправді вони повернулися, сказали, що ми були представниками держави, вільної держави, яка бореться за свою свободу, за демократію, і нас і там вітали за це. Підготував дітей, які найбільше потребують оздоровлення, Департамент соціального захисту населення ОВА.